доводиться будувати по-новому. Звичайно, приємно бачити сьогодні знову в стартовому складі того ж молодого Олега Данченка. Є в кого вчитись Данченкові, і, звичайно, він повинен прогресувати зараз. Кутовий для Чорноморця, подача. 1-0. Одесити виходять вперед. Хто забиває? Олексій Гай в обіймах своїх партнерів по команді. Тримається за обличчя Юрій Штурко. Дивимось повтор. Чорноморець підтверджує своє реноме прекрасної стандартної команди. Дуже сильна, дуже небезпечна команда при стандартах. Іронічна посмішка Олега Тарана. Він же знає це прекрасно. Безперечно, на цьому акцентував перед матчем. Швидкий м'яч вдається забити одеситам. І зараз ми будемо дивитися у повторі цю ситуацію. Іде подача, акцентована, хороша подача. Олексій Гай залишається без нагляду у воротарському майданчику запоріжців і забиває. Пробиває головою повз